ранку ще раз. Як і обіцяли, Хаммерман знищує віруси в ефірі «Ранку» і «Стивай». Вони виходять із такої, зі студії, яку ми ремонтуємо. Ну, не ми, а, власне, телеканал «Тивай». Там буде нова суперстудія. І зараз там якраз атмосфера така, яка підходить Хаммерману. От, і Альберт Цукренко, Володимир Пахолюк і Микита Гапєєв уже там з Андрієм Сайчуком. І я передаю Андрієві слово, поки сама дійду туди і приєднаюся до них. Андрій? Та, Юлю, дякую. Отже, ми от обстановочками тут все перебудовуємо. Тут через місяць буде просто місто-сад, точніше суперсудія і так далі. Але наразі от вся отака от будівельна в нас ока. Але, думаю, там не завадить. Тут, принаймні, прекрасна акустика. Завадить поспілкуватися, а також послухати групу «Хаммерман знищує». От в нас є Альберт, є Володя. Доброго вам ранку, друзі. А Микиту я, правда, не бачу. Десь він ще втік, так? Пізніше буде. Ага. Ну, я не знаю, де би тут розташуватися мені. Може, десь тут? От і Юля вже. Доброго ранку. Ви завжди в якихось таких дуже цікавих сценічних костюмах, вони завжди несуть якесь навантаження, наприклад, те, що сьогодні на вас? Ну, як водиться, да. Самая большая тяжесть, конечно, приходится в данном случае на голову, несмотря на то, что колонна пенопластовая. Я так понимаю, ви хочете узнати, чому іменно обої сьогодні. Ну, можемо підозрювати, що це тому, що в нас ремонт тут і шпалер, але ви не знали про наш. Глядачі можуть подумати, що ми просто видали вам свої шпалери, і тут насправді все має бути ними поклеєно, що це буде частина реквізиту. А, значить, як ми взагалі підходили к сьогоднішньому ефіру? В этом году групі «Хаммерман знищує вірус» исполняється вже 15 лет, і всі ці 15 лет мы занимались только творческой реализацией, и нам совершенно было наплевать на популярность. И родители очень расстраивались. И мы решили в этом году, в юбилейном, все поменять. И популярности, как известно, в нашей стране без телевизора быть не может, и поэтому мы решили прийти сегодня на телевизор. Покаяться, сменить наши костюмы, рваные джинсы на смокинги, одеть галстуки, гладко выбриться, особенно Альберт, и прийти и стать, наконец-то, поп-звездами. Ага. И чтобы виток популярности нашей группы вышел на новый какой-то уровень. Такой же новый, как и вот комната, в которой поклеили новые обои. Ага. Отже, група «Хаммерман знищує віруси» в нових паперових смокінгах. І я хотів би, щоб ви заспівали якусь ще й нову пісню до цього всього. Я знаю, що ви так, напевно, будучи включити ж ці, чи в гонитві за цією популярністю, ще й зробили пару пісень на тему дуже актуальну «Євро-2012». Оце теж, до речі, дуже хороший і короткий шлях до слави. Да, ми робили цю пісню, на самом деле, к «Євро-2009» або «2010», я не пам'ятаю. 2004. 2004, да. Ага. Да. Но, как показывает жизнь, актуальность этой песни нисколько не падает, и даже наоборот. И специально для этого мы хотим пригласить в студию звезду московской сцены, гитариста Никиту, которого мы купили в столице Российской Федерации с большой скидкой. Прямо так и купили. Упали. Від гурту «Хаммерман знищує віруси». Стали вкраїнці жить, поживать, в селі вже не знають, де м'ясо дівать. Люди не хочуть говядину жрать, може в Європу її продавать. Хочеться в Європу, просто нету слов. Но там не хочуть бачить українських биков. Thank you.
всех. Хочется в Европу, просто нет слов, но там не хочуть бачить українських биков. Браво, біс! Дуже гарний інструмент. Да, надувне піаніно. Надувне. А можна водички попросити, якщо є? Так, звичайно, можна водички. Отже, ви фактично перший раз на такому телебаченні, якби центральному приблизно, так? Ну, когда-то ще давно, давним-давно ми їздили по всяким фестивалям, но да, но такого ефіру у нас как бы, наверное, ще не було. Да, щоб стати для вас це принципово, от, наприклад, бути такими от, як це сказати, ну, таким андеграундом української музики. Ну, принципіальна позиція очень часто свідчить просто о какой-то душевной, может быть, юности. И наверняка какой-то глупости. Поэтому нет, мы не зацикливаемся ни на каких позициях. Просто так получилось. Чому ви не співаєте щось таке, не знаю, щоб, я не знаю, великі концертні зали, там смокінги справді нормальні. У вас костюми, ми бачили, ми боялися, чесно кажу, скажу, що ви прийдете в оцих от шнурочках просто, ну, такої линви обмотані. Ну, у вас все-таки ринкова програма. Але ви вибрали такі костюми більш прикриті. Є костюми з пір'ям, наприклад, у вас. Там, де ви обклеюєтеся. Я теж побоялася, просто насправді, ну, як на мене, це хороший шанс був показати хамерманів, власне, в нашій програмі, тому що я не впевнений, що це формат для інших багатьох ранкових там ось шоу. Для нас це був класний дуже шанс, я дуже радий, що ви прийшли. А ми можемо, до речі, показати відео з там, де хлопці одягають костюм, оце із пір'я, костюм курки, чи як назвати костюм пір'я? Концерт називався «Птичий гриб». А, пташини. Да, якщо говорити вже о костюмах, то ці всі костюми, вони не есть, они были, к счастью и к сожалению, потому что все наши костюмы, они рассчитаны исключительно на одно выступление, и мы их принципиально... А вот единственная позиция принципиальная у нас, это не повторяться с костюмами. Вот. И поскольку актуальность уже птичьего гриппа, я надеюсь, прошла, то и возвращаться к этому костюму как бы смысла нет. Ну и потом, это еще прекрасный повод заманить аудиторию на концерт, потому что таких костюмов она больше никогда нигде не увидит. Отже, для вас візуальна складова, вона є десь там, ну, в відсотках, наскільки важливою на концерт. Тобто це хепенінги насамперед, це все-таки більше концерти навіть музичного гурту. Як цю проблему ми вирішили для себе? Ми являємося великими поклонниками Олександра Яковлевича Розенбаума, который сказал, что любой человек, который находится на сцене, если у него нет сценического костюма, то он не может называться артистом. И мы как-то очень сильно ему доверились, хотя сам он, кроме усов, да, никакими аксессуарами не обзавелся. Мы очень ему доверились и решили, что вот с какого-то момента у нас обязательно будут настоящие костюмы, поскольку мы очень хотели быть артистами. Ну и я надеюсь, мы продолжаем ими оставаться. Огромное спасибо. Вот на старости водичку принесли. Так, і... А щодо тексту пісень, слів, я так думаю, що для вас текст теж дуже багато значить. Крім костюмів, наступна вага – це текст. Глибокий. Ви знаєте, очень жаль, що вся наша цивілізація докатилась вот до моменту, коли приходиться говорити, що для какой-то несчастной группы задрипанной текст значит очень много. Я-то считаю, что текст должен значить много вообще для всего. И для всего того, что происходит на М1, и для всего того, что происходит на и на сцене Лондона, и на сцене Нью-Йорка. Ну, как мы часто видим... Тобто М1 вы все-таки дивитесь? Да, половина вас? М1 вы все-таки дивитесь? У меня был такой печальный опыт недавно. И, значит, мои уехали к родителям в Сумы. Я просто настраивал антенну к приезду жены, потому что она смотрит у меня какую-то там какие-то новости. И вот случайно наткнулся, ну и решил просто для того, чтобы вот не отставать от жизни, посмотреть, как у нас обстоят дела с музыкой. Посмотрел, буквально у меня там хватило на 3 песни и все. Вот.
телевизор как-то мы больше вот с Альбертом. Альберт какие-то новинки музыкальные отслеживает, как Шерлок Холмс в сети, и постоянно мне сливает, поэтому у нас музыкальное развитие вот таким вот образом происходит. Ну, коли ви хочете стрімко популярності набрати, і ви з'явилися в телевізорі, тепер вам доведеться вже дивитися телевізор. М1, ОТВ, що там ще є. Ну, щоб знати, конкуренція ж то велика. Ви знаєте, життя показує, що конкуренції нет. Ну, вам так точно, я думаю, немає. Да, конкуренции нет. И нам бы очень хотелось, потому что конкуренция, как вы знаете, она стимулирует развитие творческой личности. Но уже 15 лет мы с Альбертом на безрыбье находимся. Да? Мы практически цари горы. А, давайте заспевайте, сейчас мы так ладно слышим. Ну, под звезду, наверное, да? Боже, там прекрасный абсолютно малюнок на плане. Да, я перед тем, как мы споем эту песню, хочу вам показать пластиночку, которая называется «Поп-звезда». Эту пластинку мы выпустили еще до «Оранжевой революции». И поэтому, вот, если она немножко кажется кому-то оранжевой, это ни в коем случае не означает, что нам заплатили деньги. На этой пластинке огромное количество нетленок, за которые нас неоднократно хотели депортировать из страны. И одну из них мы сейчас представим. Мы вас любим. Вашему вниманию. В детском садике усіх дразнили странним. Я всю жизнь свою прожив непопулярним. Зберу останні сили, тряхну своєю звіздою. Я точно знаю, я знаю точно, стану поп-звіздою. Ну прийміть мене в шоу-бізнес, ну прийміть мене в шоу-бізнес, ну прийміть мене в шоу-бізнес. Чем я вам не поп-звізда? Чем я вам не поп-звезда? В мене там, де попа, там же і звезда, да. Чем я вам не поп-звезда? Ста в Україні знаменит, воспет своим народом, а в Москве про меня вообще никто ничего не знает. Придется снова сбирать и силы, опять трусить звездой и становиться богатою московской поп-звездой. Ну примите меня в шоу-бизнес, ну примите меня в шоу-бизнес, ну примите меня в шоу-бизнес. Чем я вам не поп-звезда? Чем я вам не поп-звезда? Практически ничем. А в мене там, де попа, там же і звезда. Чем я вам не поп-звезда? По незнанию. Сел на официальное знамя группы «Хаммерман знища вирусы». Давай хоть попросим, да, раз он на нем показал, давай хоть попросим его показать. Наш флаг. Давайте вам допоможем. Правда, просто скопировать, да. Що воно символізує? Тобто я знаю, що в Американці кожна зірочка означає один штат. Скільки тут у вас? Три зубів, я не знаю. Ви їх не рахували часом? Ні, там їх кількість штатів не рівняється. Ну, не 24, як областей. Ага. Какая ситуація? Пробували зробити 24, але це візуально не очікується. Що це за натяк, хлопці? Що це за натяк? Я по цьому поводу можу сказати тільки наступне, що дуже багато людей заблуждаються, полагая, что функция артиста объяснять, что в результате он хотел сказать. Это, мне кажется, что это вот, вообще задача главного человека-потребителя культурного продукта для себя решать, что это значит. А сами додумайте сами, казав ваш президент. Остальное додумайте. Ну, смотрите, артист
Артист, он кроме того, что зарабатывает деньги и употребляет наркотики, и ходит лечить печень, он, главная функция какая? Это рефлексировать реальность, как-то осмыслять вот в картинах, в песнях, в стихах, осмыслять вообще всю нашу жизнь. А люди должны это как-то принимать, либо не принимать. Вот. И уже сами по этому поводу думают. Гребенщиков вообще категорически отказывается отвечать на эти вопросы. Угу. Вот. А чем мы хуже Гребенщикова? Та ні, в принципі, у вас ще і шапки прикольніші. Я хотів спитати, що, наскільки для вас, ну, стало ваше осмислення, ваша рефлексія, вона така здебільшого така дуже стьобна і навіть така, я би сказав, ну, така дуже-дуже жорстка. Тобто така, вам мало що подобається в сучасній Україні? От чому така рефлексія? Якийсь протест? Мене, родители мої, вони от з дітства бачили на оперній сцені. И когда они узнали, что я вот организовал поп-группу, они были очень расстроены. А у меня-то на это были свои причины, потому что за оперное искусство сейчас никто не заплатит. Да. Ну, за то, которое мы можем предоставить, никто не заплатит, да. И поэтому, соответственно, и соответствующий посыл. І дуже шкода. Ну, ми ще тут послухаємо Хаммерманів, але Хаммерман знищує віруси, чи з Хаммерами. Не про нас погода, у нас реклама. Ми вам дуже дякуємо, що прийшли до нас. Реклама на телеканалі «Тивай».